Нафтосу утіпляють, корм є. Анатолій Миколаївич, заступник голови адміністрації, і всі присутні, будемо читати зараз порядок, хто присутній і буде казати, що і як. На порядок денний виноситься у нас 10 питань. Перше, про внесення змін до казни обласного бюджету 2020 рік. Це питання обсудилось на президії, неслося, і від президії поступила інформація про просьбу. Це питання розглянути на всіх постійних комісіях. Є. Представник є. Про виконання стратегії Росковської області на період 20-21-19 року, за підсумки 19. Про план запису розглянути стратегію Росковської області 21-23 роки. Про звернення Приятельського психіатрично будинку інтернату щодо погодження технічної документації із землеустрою і об'єднаних земельних ділянок для ведення підсобницького господарства площею 9 гектарів